А оце? Олександр Каліберда показує врожай ворожих боєприпасів. Каже, це те, що зібрали після обробки полів. Серед снарядів і частини з реактивної системи залпового вогню «Ураган». Завдовжки вона 7 метрів. Оце є задня частина, тоді ось бойова частина і середня частина, от з того, там, де вишивний заряд. Це з них, це з ураганів. Це смерч. Ось за таких три штуковини чітко пролетів у нас по території. Там до сих пор одна стерчить. Фермерство Олександра розташоване в селі Успенівка Пологівського району, що за 15 кілометрів від лінії фронту. Чоловік розповідає, разом із сином мають 1000 гектарів землі. Із них на даний момент не обробляється десь близько 400 гектарів. Просто неможливо туди заїхати. На частині полів сталося незібраний врожай, так він з минулого року залишився. Ми там, просто рік ми там не були. Олександр каже, гатять російські військові з артилерії, скидають авіабомби. Працюючи на полях, вже навчився відрізняти снаряди. Якщо тебе приходить ураган, там 24 оцих, він такий, як 5-літрова бутилочка, він такий. З них половина розривається, вони лежать по полю. І от ми їдемо, вважаємо, воронки посчитали, ага, 6 штук не вистачає. Я їду спереді, хлопці дивляться на тому, побачили, відмітили, там зверху добре видно їх. По території фермерського господарства окупанти вдарили 6 разів, розповідає Олександр. Після обстрілу дах та вікна відновлювали власноруч. Так виглядає. Покрівля від попадання касетного боєприпаса. Це були ураган касетний, 3. І 3 зграда фугасної осколочниці. Побило в криші, зруйнувало ті на ангарах, вікна всі, де що могло висипатися, все повисипалося. Ну таке, трансформатор він прошило, забори, стіни. Попри обстріли, каже Олександр, цьогоріч зібрали пшеницю та ріпак. Нині ж планують збір соняха. На цей момент зерно лежить, як в минулому році склади горіли, це дахир. Можете представити, як ми зараз зерно запакували в бігбеги. Працювати на фермерстві залишається близько 80% робочих. Покидати рідне село та роботу люди не збираються, зазначив Олександр Каліберда. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.